актуальні події цього дня вже готові розказати журналісти нашого телеканалу. В ефірі інформаційна програма «Час». Вечір добрий. Виділили землі – сесійні рішення. Мінімальна зарплата – обіцяне підвищення. Запрацювали – вижити за пенсію. Випробовування на міцність – закарпатські автошляхи. Зимовий туризм – підготовка до сезону. Канікули – осінній відпочинок. Вуличний музикант – ліцензування вільної творчості. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції один військовослужбовець загинув, ще троє зазнали поранень. Про це на брифінгу у четвер повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Олександр Мутузяник. 27 жовтня на засіданні позачергової сесії Мукачівської міської ради виділили обіцяні земельні ділянки учасникам АТО. Внесли зміни й до бюджету міста. Які ще рішення прийняли, розповість Яна Шершун. На сесії були присутні 35 депутатів, а на порядок денний винесено 7 питань. Принципово важливим було рішення про виділення земельних ділянок воїнам АТО. Адже, за словами самих військових, це питання з незрозумілих для них причин затягувалося. Тим не менше, сьогодні справа нарешті зрушила з місця. На ваш розгляд вноситься питання про надання дозволу на розробку проєкту відведення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції. Учасникам військових подій на сході країни було виділено 228 ділянок. За відповідне рішення проголосували всі присутні депутати. За 35, проти 3 немає. Рішення прийнято. Загальна площа виділених земельних ділянок – близько 15 гектарів. Військовослужбовці зазначили, що більше року чекали на позитивну ухвалу з цього питання. І висловили сподівання, що надалі не зіштовхнуться з затягуванням відповідних рішень. Я сподіваюся на розуміння депутатського корпусу, міської влади, що в подальшому під час розробки детальних проєктів, що на Івана Франка Бічної, що на урочище Рід, щоб було таке ж розуміння, щоб не було ніяких, як говориться, процедур затягування, щоб ми до кінця цього року це питання нарешті закрили. У 2014 році нам одразу сказали написати заяви, ми понаписували, своїм підрозділом понаписували всі заяви. Ми на даний час ми задоволені, що на кінець-то вже прийняли рішення, що роздати учасникам АТО участки. Вона буде розташовуватися на Івана Франка Бічній. Наскільки це нам так, що довели, а розмір ділянки приблизно от 8 до 10 соток. Також на позачерговій сесії були внесені зміни до бюджету. Збільшити обсяг дохідної та видаткової частини загального фонду бюджету на суму 516 тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету для покриття фактично нарахованих пільг та житлових субсидій населення міста. Спрямувати вільний залишок коштів, що склався по загальному фонду бюджету саме на перший поточного бюджетного періоду в сумі 522 тисячі гривень. А насамкінець оголосили, що 17 листопада на сесії у зв'язку з неодноразовими зверненнями громадян до депутатів щодо бездіяльності поліції та прокуратури міста Мукачева у певних питаннях очільники цих структур звітуватимуться перед депутатами про пророблену роботу. 26 жовтня Кабінет міністрів анонсував підвищення мінімальної заробітної плати в 2 рази – до 3200 гривень з нового року. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час засідання уряду. Що думають про таке підвищення заробітної плати закарпатці, чи вірять вони в обіцяне – дивіться далі. Україна, за статистикою, посідає останні сходинки рейтингу мінімальних зарплат серед держав пострадянського простору. А порівняти з процвітаючими країнами Європи взагалі важко. У Франції, до прикладу, мінімальний заробіток становить близько 1500 євро, в Італії – 1300. У Балканських країнах і Португалії рівень укладів трохи нижче – 500-700 євро. Раніше уряд обіцяв встановити мінімальну зарплату в Україні у грудні 2017 року на рівні 1668 гривень. 26 жовтня – звістка про плани уряду. Уряду встановити мінімальну зарплату з 1 січня 2017 року на рівні 3200 гривень облетіли чи не всі ЗМІ. Яка йде на мінімальну заробітну плату, не може забезпечити собі кошик. Ми пропонуємо, щоб у 2017 році мінімальна заробітна плата в країні дорівнювала 3200 гривень. Ми з вами забезпечимо в країні двократне збільшення мінімальної заробітної плати. Це означає єдине, що з 1 січня 2016 року, 2017 року жоден громадянин України не буде отримувати менше, ніж 3200 гривень. Це стосується не тільки недержавного сектору,
А це стосується і державного сектору. Жодний, хто працює сьогодні в бюджетній сфері, не буде отримувати менше 3200 гривень. У Мукачеві мають власну думку з приводу анонсованого підняття мінімальних зарплат з наступного року. Я думаю, що добре, тому що, напевно, 3200 – це, напевно, той мінімум, який має заробляти людина. Саме проста праця. Так добре. Я дуже щасливий, радий і хочу вірувати, що то не обмануть нас. Тільки що можна буде купити на ті гроші, не знаю. Троє з 10 респондентів навіть не чули про підняття мінімальної зарплати. Ну, а часники, вони будуть платити так, як і платили далі. Це просто бумага. А на самом ділі часник, він як платив зарплату, буде так і далі платять. Я не знаю, чи то буде в силі від нового року. Поки що це лише слухи. По телебаченню бачимо, що будемо бачити після нового року. Взагалі людям би на більше треба було б підняти, тому що далі вже так нікуди. Все росте. Я не впевнений, що вони це зроблять. 3000 – то, звичайно, було б добре. Звідки уряд візьме кошти на підняття мінімалки – перше, що цікавить закарпатців. Міністр соціальної політики Андрій Рева заявив, що гроші на підвищення мінімальної зарплати до рівня 3200 гривень планується взяти з економіки України. При цьому гроші не друкуватимуть і не залучатимуть іноземні кредитні ресурси. Жодних підстав для заяв про те, що це розкрутить маховик інфляції або змінить курс долара, немає, заявив міністр. У свою чергу віце-прем'єр-міністр Павло Розенко зазначив, що зростання мінімальної заробітної плати не вплине на розмір субсидії, призначеної у опалювальному сезоні 2016-2017 років. А президент Петро Порошенко зазначив, що зростання мінімалки не підвищить податки для бізнесу. Та як буде насправді, дізнаємось уже незабаром. Ті, хто все життя тяжко працював, щоб забезпечити собі гідну старість, сьогодні не знають, як вижити. За мізерні гроші, які отримують пенсіонери, не можна навіть оплатити комуналку, а що вже казати про життєві потреби. Яка ситуація з пенсійними виплатами на Перечинщині, знає Ірина Ковальчук. Перечинщина – невеликий район Закарпаття. Тут майже 32 тисячі населення. Офіційно зареєстрованих пенсіонерів – понад 7300. 1270. 41 рік. Водієм. Та, видите, проживаємо якось. Мучимось. Пропрацювала 42 роки. І Богу дякувати, маю 1300 пенсії. Я розумію, що в Україні дуже важко, бо кожному важко, не тільки нам, пенсіонерам, але й розумію теж, наскільки йде інфляція, наскільки чого не дають нам хоч ту індексацію, що положено законом. Говорять, що взагалі відмінить цю пенсію, і те, що ми збираємо, то будемо мати. Так вони трактують, ну так коротко. А фактично наша держава не дає гарантію, що те, що ми заробили, нам їх повернуть. Та більше люди обурені тим, що якщо немає стажу роботи, 35 років для чоловіків та 30 для жінок, пенсію отримують мінімальну. Моя жінка родила двоє дітей і вважайте, має 949 рублів. 949 рублів. Війни, як не позвучив, війни, як прожити. І хворіє, бо дві операції перенесла. Війни, як не вкучує. Тепер купуємо її лікарство, бо куща її болить. Ну, 1200 рублів. Во, а яка пенсія? 949 рублів. Та де їсти, жити. Чимало закарпатців працездатного віку працюють без запису у трудовій книжці. Або ж їдуть на заробітки, де в основному теж працюють неофіційно. Більшість майже працює, бо зараз що тут заробиш? На мізер працюємо. Чехи, Польща, Італія. На даний час в державі дуже мала зарплата. І ні, якщо чесно, ця пенсія не поможе їм на даний час. Так що я стараюся більше по заробітках, сім'ю годувати треба. Мені ще до пенсії треба дожити. Я офіційно не працюю, я в декретній відпустці. Чесно кажучи, я вважаю, що мені 31 рік, що я пенсії не буду отримувати. Того, що до того часу десь вона буде 70-75 років, я знаю, чи варто тепер на неї відкладати, якщо я не знаю, що буде потім. Згідно статті 26 закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, особи мають право на призначення пенсії за віком після досягнення 60 років та наявності страхового стажу не менше 15 років. Якщо немає страхового стажу, тоді людина може податковий заключити договір про добровільне страхування, і цей стаж можна собі якби купити. Заключається договір, і людина собі цей стаж
ці роки докупляє. Вона оформляється якби приватним підприємцем і як приватний підприємець платить за себе щомісячно. А там людина може купити один рік, ну якби один рік зразу. Заплатить одною сумою. Може сплачувати за себе і щомісячно. Не на камеру працівники пенсійного фонду кажуть, місцевих, які скористалися таким варіантом забезпечення пенсії, одиниці. Якщо ви не маєте 15, то пенсія не призначається. Тоді вам призначиться пенсія в мінімальному розмірі 949. Зараз індексації як такого взагалі немає. Індексацію в першу чергу індексується непрацюючим пенсіонерам. Для працюючих індексується заробітна плата. Але зараз такого поняття, як індексація, немає. Пані Оксана каже, з грудня місяця індексація пенсій не проводиться, а мінімальна пенсія у 949 гривень взагалі не індексується. 27 жовтня майже весь день тривав розгляд справи щодо бійців правого сектора. Суд мав вирішити долю обвинувачуваних в подіях 11 липня в Мукачеві правосекторівців. Нагадаю, раніше засідання суду вже неодноразово переносили. І в продовження теми. Печерський суд віддав на поруки народним депутатам Олегу Петренку, Андрію Білецькому, Валерію Пацкану та Ігорю Мосійчуку керівника правого сектора Закарпаття Олександра Сачка. Керівник Закарпатського правого сектору заявляв, що отримав повідомлення про вчинення 15 злочинів. Генпрокуратура звинувачувала його в бандитизмі, злісному опорі правоохоронцям, хуліганстві з особливим цинізмом, вбивствах, організації керівництві бандою та ще низці тяжких злочинів. 25 жовтня генеральний прокурор Юрій Луценко поінформував, що слідство вважає за можливе змінити зазначеній особі підозру на більш м'яку, враховуючи клопотання народних депутатів та його сімейні обставини. Адміністрація клініки Гемомедика опублікувала офіційну інформацію щодо останніх подій. Цитую, 18 жовтня компанія як мажоритарний акціонер легальним способом здійснила зміну членів правлінь у декількох філіях наших дочірніх компаній в Україні. Наразі єдина зміна, що відбулася, це легальне звільнення директора компанії Тараса Вротняка. В офісних приміщеннях клініки Гемомедика знаходяться новопризначений генеральний директор та вповноважені ним особи. Поліція була викликана новим генеральним директором для того, аби документально підтвердити крадіжку комп'ютерної техніки та офіційних документів компанії. Компанія Гемомедика подає на Яну Бахтин скаргу через поплюження бездоганної репутації нашої міжнародної компанії Гемомедика Груп. У МОЗ розповіли про медреформу, яка стартує наступного року. Серед основних положень – створення Національної служби здоров'я, пакет гарантовано оплачених послуг і відмова від прив'язки пацієнта до місця проживання. Перш за все, з 2017 року МОЗ відмовиться від практики фінансування ліжко-місць в лікарнях. Замість цього на первинній ланці медицини планують видавати гроші за кожного пацієнта окремо. В середньому на одного пацієнта за договором з бюджету хочуть виділяти 210 гривень на рік. Слід зазначити, що кількість пацієнтів, з якими може укласти контракт один лікар, обмежені з 2017 року 2000 осіб на рік. Для того, щоб вся система запрацювала, реформатори МОЗ хочуть створити на базі міністерства новий орган – Національну службу здоров'я. Міністерство охорони здоров'я звітує, що вакцини є, але лише 39% новонароджених щеплені. Про це повідомляє сайт МОЗ, нагадуючи про важливість вакцинації. Як зазначається в повідомленні, після 12 місяців зі спалаху епідемії циркуляція вірусу поліомієліту в Україні призупинена. Утім, МОЗ вказує на те, що потрібні додаткові зусилля для збільшення обсягу імунізації та досягнення рекомендованого рівня на 95%. На контрольно-пропускному пункті у Дяково-Онградівському районі Закарпатської області на українсько-румунському кордоні виникли 3-кілометрові черги з кількох сотень фур, які повертаються з Росії в Туреччину. Як повідомили Закарпатські ОДА, українські прикордонники та митники готові оперативно оформляти автомобілі. Затримка виникає через роботу румунських митників, які спроможні пропустити за добу максимум сотню фур. Водіям доводиться простоювати перед КПП 2 доби. На Закарпатті стартували роботи з реконструкції міжнародного пункту пропуску «Лужанка». Пункт пропуску реконструюється в рамках реалізації за кошти ЄС великомасштабного проекту «Ефективний та безпечний кордон між Угорщиною та Україною». Відповідно до програми прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Європейського інструменту сусідства та партнерства. Реконструкцію на підставі договору здійснює підрядник – товариство «Львівський будівельний холдинг». Пропуск пішоходів та автомобільного транспорту буде здійснюватись за тимчасовою схемою організації руху. Жителі села Велика Палець вимагали відкрити контрольно-пропускний пункт Велика Палець-Нодьгодош на кордоні з Угорщиною. За словами місцевих, обіцянки щодо планів відкрити новий пункт пропуску на українсько-угорському кордоні вони чують вже більше 10 років. Однак справа з місця так і не зрушила.
Від села до кордону трохи більше 3 кілометрів. Угорська сторона вже навіть зробила нову дорогу до лінії держкордону. Рішення про відкриття пункту пропуску має вирішуватись на рівні Кабінету міністрів. Відрізок міжнародної траси Дяково-Вилок у Виноградівському районі, яка веде від українсько-румунського до українсько-угорського кордону, капітально відремонтований. Нагадаю, частина дороги поблизу Дякова була у вкрай жахливому стані. Капітальний ремонт тут не проводився з часів здобуття Україною незалежності. Минулого року місцеві мешканці навіть влаштували акцію протесту. Наразі фінансування ремонтних робіт на цій ділянці здійснюється за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, державного бюджету для утримання доріг, а також місцевих бюджетів. Вже відремонтували більше 5 кілометрів автошляху, до кінця року буде зроблено ще 2 кілометри в напрямку кордону з Румунією. Побудовано ще у 70-х роках дорогу у селі Верхній Студени Міжгірського району ще жодного разу капітально не ремонтували, а тільки латали. Все через брак коштів. Як наслідок, дорожнє покриття розбите, асфальту майже не лишилося. Всюди величезні ями. Проінспектували дорогу мої колеги. Така ситуація із дорогами стримує залучення до села інвесторів, гальмує розвиток туризму у районі, оскільки мандрівникам досить складно дістатися до баз відпочинку, що знаходяться на території сільради. Обіцянки, що у 17-му році дорога буде робитися. Та треба робити, тому що на території сільської ради діють туристичні бази. Є таке озеро Віта, якщо чули, це є база Дельвець у Верхньому Студені. Приїжджають туристи за поганої дороги. Люди постійно питаються, чи буде ремонтуватися, чи не буде. Сільський голова каже, деякі ділянки дороги входять у комунальну власність села, а деякі знаходяться на балансі служби автодоріг у Закарпатті. Дорога основна Іски Верхні Студени, протяжність якої є 10 кілометрів, на балансі служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Цю дорогу мала би робити ремонт і служба автодоріг. Пан Олексій у Верхньому Студеному народився, каже, за своє життя пам'ятає, коли цю дорогу ремонтували і коли цей же ремонт із часом псувався. Погана дорога, треба ремонтувати. Сільський голова каже, дорога побудована ще у 70-х роках. За цей час одного разу її ремонтували капітально, відтак тільки латали ями. У Верхньому Студеному провалився у 2007 році частина капітального ремонту, але зараз там вже дорога розбита. Дорога дуже у поганому стані, потребує ремонту. Я неодноразово звертався по цих питаннях у різні інстанції до начальника служби. Тут ніхто мені не відмовляв у тому, що дорогу не потрібно робити. Сказав, що буде дорога робитися. Просто у цьому році якби немає коштів. Коштів у бюджеті села, звісно, не вистачає, тому було б дуже добре, якби із ремонтом допомагала і служба автодоріг Закарпаття, зізнається голова села. Шоковані станом місцевих автошляхів і іноземці. Туристи, які приїжджають до нашого краю відпочити і побачити мальовничу природу, жахаються закарпатських доріг. Про це також інші проблеми, що стоять на заваді розвитку туризму, а також як готуються на Закарпатті до зимового туристичного сезону – далі у сюжеті. Різнобарвні осінні Карпати милують оки не тільки місцевих, а й приваблюють туристів. Та от добратися до такої краси Великоберезнянського району треба подолати чимало кілометрів. Ще до села Люта добратися можна, ями полатали. А от далі… Погані дороги – одна з проблем Великоберезнянщини та інших районів Закарпаття, яка відштовхує туристів. Адже траси ще більш-менш придатні до їзди, та якщо звернути у глиб гірських районів, дорожнє полотно спочатку у ямах, потім у вибоїнах, а подекуди перетворюється на ґрунтову дорогу. На радість місцевих та власників туроб'єктів, від повороту із села Кострино через Вишку аж до Люти ямковий ремонт провели. Та знаєте, вже ходять на Вишку, на туди-сюди, та маленьку поплатали, та я знав. Справді, на околиці села Вишка розташований один із найдовших підйомників Закарпаття та багато туристичних об'єктів – від готелів, баз відпочинку до садиб. Кілька закладів відвідала знімальна група, та в основному власники не дають дозволу знімати. Але, кажуть, туристів наразі дуже мало, готелі не завантажені або ж і зовсім закриті. Одного таки зустріли. Та гриби можна позбирати, по горах походити. Працівники туристичних закладів не на камеру кажуть, начальства нема, а самі прибирають, проводять поточні ремонтні роботи, готують соління на зиму. Одним словом, триває підготовка до високого сезону. В принципі, тут зараз набагато краща інфраструктура, ніж я був там кілька років тому. Все дуже добре, єдине, що кажуть місцеві, була мінусова температура. Тому що гармати стоять, якийсь сніг мечуть по всій програмі, все тут добре абсолютно. Але от в тому році, скажімо, був суцільний плюс.
то це може людей відлякувати. Управляючий готелем каже, заброньовано на новорічні та різдвяні свята вже третина номерів. Вартість номера від 400 гривень і вище. Та туристи можуть переночувати у приватних садибах і за 100 гривень з чоловіка. З огляду на відсутність снігу минулого сезону, власники туроб'єктів працюють над іншими пропозиціями для відпочиваючих. Вже якісь спа-процедури, вже якісь є такі, ну скажімо так, немає снігу, є якісь такі забаганки вже можуть власники садиб виконувати, що сумно тут все одно не буде. Вже просто снігом, просто гарною місцевою колоритною кухнею народ сюди не притягнеш, вона є скрізь і в усіх. Вже треба вести якусь гарну шоу-програму когось з гарних місцевих чи закордонних, он за гори хоча б словацьких музик, чи поляцьких, чи угорських. Тому що люди вже йдуть на шоу, тим більше люди за цей час стали балованіші туристи, вже багато хто і в Альпах побував, і ще далі. Зміни на краще відмічають і інші працівники туристичних закладів. До прикладу, на території села Вишка провели кабельний інтернет. Крім того, підтримує розвиток туризму і місцева влада. Так, Великобрезнянська районна рада презентувала фотовиставку «Рай на стику трьох кордонів», яка тривала з 12 по 25 жовтня в «Укрінформі». У нас збережена самобутність, у нас збережена культура, старі традиції, і тому ми тут, тому ми обираємо розвиток або ставимо пріоритетом розвитку нашого краю через туризм, рекреацію. Надіємося, що після цієї виставки багато хто з вас захоче приїхати до нас, і не лише як турист, а як інвестор. Наразі вже укладено договори про співпрацю із Словаччиною, а також створене комунальне підприємство з транскордонного співробітництва у сферах туризму та культури. Варто сподіватися, найближчим часом наплив туристів зросте, у тому числі і закордонних, зокрема зі Словаччини та Польщі. На Закарпатті невідомі спалили жінці автомобіль. Вогонь пошкодив мотор і передню частину іномарки. Сталося це в ніч на 27 жовтня в Мукачеві. Сума завданих збитків наразі встановлюється. За цим фактом поліція почала кримінальне провадження, повідомляють правоохоронці. Цілком імовірно, спалах стався в результаті навмисного підпалу. Остаточна причина пожежі стане відома після проведення низки експертиз. Нагадаємо, нещодавно на Закарпатті невідомі підпалили автомобіль офіцера Мукачівського прикордонного загону. В Ужгороді з наступного тижня в школах розпочнуться осінні канікули, однак не у всіх. Чому одні відпочиватимуть, а інші ні? Дивіться далі. Сирі яйця, туалетний папір, плакати з надписами «Поверніть нам канікули», голосний пікет під стінами Ужгородської міської ради – ось що спричинила відміна осінніх канікул 2 роки тому. Цьогоріч канікули в Ужгороді будуть, але за бажанням шкіл. Відповідно до статті 16 Закону України про загальну середню освіту, структура навчального року, в тому числі і канікули, вони встановлюються із подання керівника навчального закладу за погодженням з управлінням освіти. Єдина вимога цієї статті 16 полягає в тому, що тривалість канікул упродовж навчального року не повинна бути меншою, ніж 13 днів. 12 шкіл вирішили продовжити зимові канікули, а відтак не йти на осінні. Переважно це спеціалізовані школи, ті, хто готується до олімпіад, або ж ті школи, де більшість дітей святкує католицьке Різдво. 12 закладів зараз восени не йдуть на канікули, 15 закладів продовжують працювати. Якщо говорити про енергоносії, економія також абсолютно несуттєва в зв'язку з тим, що більша частина наших котелень – це автоматизовані котельні. На них встановлений температурний режим, і вони вмикаються не відповідно до канікул чи не канікул, а відповідно до температури повітря. Тим часом, поки одні продовжують навчання, інші вже з наступного тижня будуть відпочивати, як от в ЗОШ номер 3. Взимку ми відпочиваємо і на католицьке Різдво, і тиждень того Різдва нашого, православного Різдва. Так що 2 тижні ми вважаємо взимку також канікули нормальні. Зараз багато дітей вже втомлені, багато дітей вже зараз десь колись промочили ноги і починають чхати. І тому от саме ця перерва в тиждень, мені здається, дуже влучна для того, щоб не запустити процес епідемії ОРВІ. Самі ж учні раді звісті про канікули. Кажуть, вже добряче стомилися, а відтак заслужили відпочинок. Буду відпочивати до школи. Мені, по крайній мере, дуже треба, а другим я не знаю. Стомився від школи так, але все ж таки уроки потрібно вчити, що поробиш.
Музика «Просто неба» у центрі Виноградова грає відомий в Україні скрипаль Андрій Петров, а біля нього щоразу збирається цілий натовп. Адже професійних вуличних музик в місті бачать нечасто. Мелодії вуличного маестра слухала і Алла Легеза. Вуличний скрипаль Андрій Петров народився і живе у Дніпрі. Музикант каже, обрав такий стиль життя, адже вільне мистецтво йому до вподоби. Його сцена – вулиці всієї України. За спиною 45-річного музиканта більше півсотні міст, де він давав вуличні концерти. От і зараз розпочав черговий тур Україною, в рамках якого завітав до Виноградова. Я виїжджаю з Дніпропетровська і їду послідовательно, не пропускаю ні один год. І як давно триває ваш тур? Ну, вже місяць, где-то так, навіть чуть більше. Музикант небагатослівний, бо вважає, що розмови відволікають його від творчого процесу і відбирають дорогоцінний час, а час – це гроші. Каже, за ті кошти, що заробляє вуличним музикою, він сплатив кредит за автівку, а ще вистачає на транспорт, ночівлю у готелях та на сплату податків за свою діяльність. Має всі дозволи та ліцензію. Это моя официальная работа, я плачу налоги за это. Я законный скрипач, у меня патент, это называется свободное творчество. Единый податок, так как у всех. Вместе с пенсионным фондом где-то в пределах 600 гривен. Я же должен себе о пенсии подумать. Да, шановно, в месяц 600 гривен. Плюс расходи по машині, по жилью. Андрій Петров закінчив Київську консерваторію по класу скрипки. У 90-х роках працював у Кіровоградській філармонії, проте змушений був виїхати в Польщу на заробітки. Навіть там чоловік не полишав музики. Повернувшись в Україну, вже більше 10 років займається таким стилем життя. Чоловік щодня здійснює поїздки по різних населених пунктах. З собою має інструментальний арсенал – колонки, скрипку, інші технічні засоби. За словами містян, вони були приємно вражені таким професійним виконанням. Молодець, дуже гарно грає, дуже гарно. Грає настоящу музику. Що він кінчав, цей чоловік? Музика божественна. Хоча я скрипку люблю живу, вона з цими кабелями, вона вже не... Але все одно дуже-дуже гарно. Дуже гарна музика, дуже гарна. Мені дуже подобається. Це називається попурі. Пода. Репертуар музиканта доволі різноманітний, від класики до народних мелодій. Композиції у виконанні вуличного скрипаля змушували перехожих зупинятися, незважаючи на свої поспішні справи, і насолодитися чуттєвими мелодіями. Про що вже завтра розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час», дивіться далі. Небезпечний спадок, отрутохімікати «Просто неба», побачити світ – непосильне лікування, осінні дари – тихе полювання. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Дякую, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі у наступних випусках.